чесно, я на собі цього не відчув, так як ціни зросли, комунальні послуги зросли, і тому підняття заробітної плати абсолютно не відчувається. Хотілося, щоб ще підняли, але віримо, що це дійсно це відбудеться. Я не відчула, ціни ростуть, бензин росте, ціни ростуть в магазинах, а зарплата – це тільки на бумазі, що мінімальна. По цінам – ні, все, великий рост тепер. Во все. Так что я думаю, что это ничего. Только правительство читало, что как бы галочку поставили, что они отчитались на повышение. А так ничего. Ну, для кого-то может и быть. Для кого-то. Вот. А так, конечно, это недостаточно, чтобы, допустим, на достаточном уровне жить. Это не хватает, явно. Не дуже. Дуже комунальні послуги великі, газ дорогий, вода дорога, яка в нас технічна. Ну, я в ЧОПі жию. Платити треба так дорого за місяць, но вона не відповідає тим, що має бути. В хорошу или в негативну сторону? В негативну, скоріше всього. Ну, тому що вынуждені будуть повышати ціни на продукцію. Соответственно, буде невигідно нам, остальным, які зарабатують деньги. Помінялося. Тільки на комуналку і входять деньги. Вот все. И все. Що ми змогли витягнути комуналку, чесно говорю. Це серйозно купити. А все остальное, увы. Только то, что мы могли выжить за счет этого, что вот и рассчитаться за коммуналку. Все, это я не считаю, что это изменение. Если было изменение, если бы могли на что-то другое еще потратить. А так, увы, все по минимуму. Вот все. Пенсионерам тяжело, очень. Так, я відчула на собі, мені це додало впевненості в завтрашньому дні. Це сарказм, звичайно. А я думаю, що все-таки це мінімум, що могли зробити, якось, я думаю, це по правді, на практиці цього не вистачає для того, щоб там забезпечити собі всі послуги. Ну, я особисто чув від вчителів, які працюють, мають там, ну, стаж там 10 і більше років, вони відчули, ну, дійсно, більше так, ні від кого. По бізнесу чув навпаки. Великі проблеми і у людей, і у самих бізнесменів, і у найманих працівників, яких переводять на 0,5-0,25 ставки. Починають, ну, знову платити там зарплату в конвертах і тому подібне. Чи відчула я це на собі? Поки що не відчула. Лише відчула, що подорожчало все відповідно до цих змін. Але у моєму гаманці я цього не відчула. Лише коли заходжу в крамницю, я трачу значно більше, ніж тратила до цього. Ні, не почула. Я ще не дістала. Мы не почувствовали, что лучше стало жить. Надеюсь, наши дети и внуки это почувствуют. Я оптимист.